на тимчасово окупованих територіях Запорізької області в неділю, 25 лютого, розпочалося дострокове голосування у виборах президента РФ. Про це повідомила прес-служба Запорізької ОВА. Протягом 3 тижнів у мешканців ТОД збиратимуть голоси в підтримку Путіна, члени виборчкомів зі скриньками та в супроводі озброєних силовиків прийдуть в кожен дім, зупинятимуть на вулицях, відвідують соціальні установи, йдеться в повідомленні. В ОВЕ зазначили, що з 15 по 17 березня людей зганятимуть на виборчі дільниці, щоб виконати завдання від Кремля і місцевих гаулітерів – зібрати підтримку президента РФ Володимира Путіна на рівні 94%. В адміністрації нагадали, що результат цього волевиявлення не визнає жодна цивілізована країна світу, а участь в організації і проведенні виборів на ТОД – кримінальний злочин, покарання за який до 10 років позбавлення волі. Як відомо, на тимчасово окупованих територіях Херсонської області дострокове голосування у виборах президента РФ розпочнеться 27 лютого. Чергові президентські вибори у Росії вперше в історії будуть тривати 3 дні – 15-17 березня. У грудні минулого року Путін оголосив про рішення піти на вибори. 7 жовтня Путіну виповнився 71 рік. У разі переобрання він перевершить Йосипа Сталіна за терміном перебування при владі. За новою конституцією Росії він може керувати країною до 83 років.